ось і завершилась п'ятиденна інтенсивна літня школа інформатики для учнів. По завершенню проєкту учасники в захваті. Навчились багато нового, знайшли нових друзів та навіть бажали стати айтівцями. Мені дуже сподобалося тут. Тут дуже хороші, нам попались такі вожаті. Все дуже сподобалось. Навчились багато чого нового. Нові програми навіть вивчили, так як Піксель. Багато чого працювали на парах. Мені все дуже сподобалось. Навчання пройшло дуже добре. Мені полюбилось. Сидів і слухав, робив те, що треба було. Навчився я трошки в мові одній програмувати. До школи долучилися як закарпатські діти, так і вимушені переселенці. Батьки учасників задоволені, їхні діти чудово, а головне – корисно відпочили. 15-річний син Ольги Соколюк долучився до навчання. Сім'я переїхала на Закарпаття з Ірпеня. Дуже вдячна. Надзвичайно цікава можливість, що дітей відірвати з однієї сторони від комп'ютера, в якому вони проводять, і показати можливість не просто грати, а можливість створювати, можливість розвивати інформаційні технології. Цьому дуже сприяло, що, по-перше, були з однієї сторони вчителі інформатики, а з другої сторони їм показували багато-багато всього, дійсно провідні компанії, які переїхали сюди через війну. Заняття для учнів проводили провідні айтівці, фахівці УЖНУ та вчителі інформатики. Учні 7-8 класів навчала Беата Бурдун. Більшу увагу звернули на роботу з олімпіадними завданнями, так як вони активні учасники міської олімпіади, може й обласної. Тому ми з ними розробляли ті завдання, які їх можуть чекати, відповідали на їхні запитання, також займалися творчими завданнями. Потім ми їх будемо публікувати для широкого загалу, щоб всі могли подивитися, що ж ми робили. Учнів 8 класу навчили працювати з офісними програмами, а також займатися дизайном плакатів та постерів. 7 класи розробляли абетку юного програміста. Дітки були задоволені, вони почули багато чого нового, дізналися, працювали, мали можливість застосувати ці навики, оскільки завдання або робота їх була побудована таким чином, що вони мали і теоретичну, і практичну частину. В них кожен день були якісь робота із комп'ютерами. Старші дітки займалися і програмуванням, і робототехніка в них була, і HTML-програмування. Тобто в них був дуже широкий спектр завдань, роботи. Я думаю, що для дітей це був дуже хороший досвід. Окрім інтенсивної навчальної програми, для діток організували цікаве дозвілля. Особливо цікавим це було для гостей міста. В школі зібралися учні не просто з усього Закарпаття, а й з усієї України. Це були походи у кінотеатр, на виставу, спортивні змагання, в яких діти залюбки брали участь, караоке, у парк водили їх. В літній школі інформатики навчання пройшли 175 дітей. Сфера IT – одна з провідних спеціальностей. І фахівців-автівців – це перспектива Закарпаття. На навчання зібралися кращі з кращих, амбіційні, вмотивовані учні. Не можна собі уявити жодну галузь, жодний вид діяльності без IT. І тому наше основне завдання було зосередити на нашому новому, на базі наукового ліцею, саме учнів, які мають талант до IT-технологій, які мають таку внутрішню мотивацію і мотивовані працювати далі в IT-технології. Нам це вдалося. Масштабний освітній проєкт організувала Закарпатська ОВА спільно з Ужгородським національним університетом і Закарпатським IT-кластером.